Ось так от. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та коментувати наші відео. Ну, ми ваші ZT Group. А, да, ви ж не знаєте, що це таке. Зараз я вам все розповім. Всім привіт, наші любі підписники ZT Group. Сьогодні буде цікаве відео про продукцію ZT Group на зовнішній ринок України. Тож маю бажання вам про це розповісти. А ви займайте зручну позу на канапі та запасайтесь смачненьким. Останній тиждень ми почували себе працівниками великого поштового відділення. Ми тільки й робили, що пакували, таскали, пакували, перетаскували, пакували і пакували. Бо це замовлення було дуже велике та й відправлялося за кордон. У замовленні було велике різноманіття позицій від маленького рульового пальця до великого валу зачеплення. Усі ці деталі ви могли побачити у наших попередніх відео, бо ми кілька місяців дуже щільно працювали і готувалися до цього грандіозного у наших масштабах відправлення. Велика відповідальність лягла на плечі нашого комірника та просто поважної людини у кругах зети Дениса, бо саме він мав контролювати усі процеси переміщення та бути лічильником у всіх коробках. Тож, як відбувалася організація цього процесу? Ми, як мурахи, були задіяні кожен у своїй справі. Спершу все сходило з стрічкопилу, далі розходилось по верстатам, де наші кваліфіковані оператори та наладчики робили свою велику долю праці у цьому шляху замовлення. Потім все переходило до золотих рук наших слюсарів, де вони, в свою чергу, зробили багато дій напильником та бормашиною, щоб деталі не мали задирів та гострої кромки. Та не можу не зауважити про роботу наших дружніх машинобудівних підприємств, які допомагали нам у коопераційних операціях, таких як загартування, цинкування та піскострумування. Маю надію, що таке слово є. Далі деталі поступово йшли до Дениса на пакування, а поряд у нашому зварювальному цеху нашим зварювальником проходив етап напаювання стальних прутиків до тіла наших срібних скарбів ZT Group. А чого срібних скарбів, запитаєте ви? Тому що подивіться, що з ними стало після цинкування. До речі, ось ті деталі, які ми виробляли у відео «Велика серія деталей». Це ці деталі, які ми робили у нашому випуску попередньому про велику серію деталей. Тож, вони вже пройшли етап припаювання оцього прутика та цинкування. Тепер ми їх пакуємо, їх дуже багато, треба багато людей, і я допомагаю нашому Денису. Тут ви можете побачити, що наш склад перетворився на притулок безхатніх посилок. Але не переймайтеся, усі вони мають свого володаря на іншому краю світу. Тут вже мене добряче поплавило, то я почав бачити на підлозі в плямах персонажа з Сімпсонів. А Денис це пакував та пакував.
У той час у цеху ніхто не залишився без праці. Як ви бачите, наш завідуючий виробництвом та просто гарна людина Максим робив захисні кожушки на вали зачеплення та фінішно перевіряв різьбу калібром. Ось так ми вдягли наші вали, тим самим утеплили їх до зими і холодної дороги через Європу. Далі почали все збирати до палет. Поверх за поверхом заповнювали порожні простори таким сніжком з пінопласту. Кожен поверх ми стягнули пластиковою стрічкою. До речі, навчились користуватись цією дуже корисною стягувалкою. Прикольна штука. Далі все це за допомогою техніки погрузили у машину та помахали рукою вслід усій цій проробленій праці. Ось так от. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та коментувати наші відео. Ну ми ваші ZT Group.